Що коли він подався на конкурс, і він працював в системі галузі лісу, я не з одними представниками громадськості говорив. Ну, в лісовій галузі це велика рідкість, але ніякими скандалами, аферами, ну, по крайній мірі, інформації такої, ну, станом до конкурсу ми, ну, не мали і не володіємо. Зараз цьому підприємству потрібна стабільність. Потрібна стабільність. Ви розумієте, при обороті більше ніж 100 мільйонів гривень, прибуток чуть більше ніж 3 мільйони гривень, 3% рентабельності. Це недостатньо дохід. Тобто засновник поставив завдання на майбутній рік 6% рентабельності. В зв'язку з тим, що заборона продажі за кордон кругляку, ми мусимо створювати свою переробну базу. Тобто переробляти сировину на якісь види продукції.